Кілька годин тому головну ялинку країни у Києві відвідав президент Петро Порошенко з дружиною. Хай щастить вам, святом вам. Це Софійська площа. Президент прийшов на Софійську площу у супроводі охорони. Він вітав усіх присутніх з Новим роком, тиснув руки і фотографувався з усіма охочими. Вітаю вас, вітаю. З Новим роком вас. Слава Україні! Героям слава!